стане окрасою громади. У Петропавлівці на фініші модернізація опорної школи. Триповерхова будівля стильна і енергоощадна. Будівельники замінили покрівлю та комунікації, утеплили фасад, відремонтували кабінети на трьох поверхах. Зараз проводять внутрішні роботи та благоустроюють територію навколо. Яскрава, сучасна, гарна ззовні та зсередини. Петропавлівську школу осучаснюють вперше за більше як 35 років. Директорка закладу Ольга Цимбал розповідає, робили лише косметичні ремонти власними силами та коштом батьків, але цього було замало, бо зношені системи водопостачання, каналізації та електромережа потребували повної заміни. Тепер завдяки реконструкції будівлю не впізнати. У нас не було у школі окремого туалету для дітей з обмеженими можливостями. На сьогоднішній день це на першому поверсі зроблений і пандус, і спеціально відведений туалет саме для таких діток і людей. Модернізація навчального закладу стартувала кілька місяців тому. На сьогодні підрядники зробили покрівлю і комунікації, на трьох поверхах відремонтували кабінети, замінили мережі водопостачання та каналізації, встановили також сучасну пожежну сигналізацію та систему кондиціонування повітря. Зробили сучасний фасад. Оновили аудиторії, закупили нові меблі. Будівельники вже на фініші. Підрядники закінчують облаштовувати спортзал, їдальню та актовий зал. Задоволені і учні. Кажуть, тепер наука буде в радість. У них світлі та затишні кабінети з яскравими стінами та різнокольоровими дверима. А замість старих дерев'яних вікон у школі встановили енергоощадні. Крім того, облаштували лінгафонний кабінет. А в класах біології, фізики, хімії є планшети для учнів. До цього це була така звичайна школа, тобто досить старенькі меблі, парти, це там на дворі ще є. Це досить було незатишно, звісно, в такому класі навчатися не дуже. Класи, все це стало світлішим, тобто комфортніше сидіти. По-друге, меблі завезли нові, це взагалі таке позитивне. Зараз будівельники завершують оздоблювальні роботи всередині та впорядковують територію навколо. На внутрішньому подвір'ї вже уклали плитку. Лишилось облаштувати центральний вхід та доріжки поряд. Реконструкцію опорного закладу проводять державним та обласним коштом. Оснащення – за рахунок громади і меценатів. Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий».